Всім привіт! Цей випуск буде присвячений людям, яких ви, як правило, не бачите на фото чи відео, але їхня робота дуже важлива для команди. І ось тут одразу мені хочеться процитувати нашого головного тренера Ігоря Явічевича, який колись сказав: «Без вас не буде нас, без нас не буде вас». Адже всі ми працюємо заради однієї мети. Тож в цьому випуску я хочу вас трішки познайомити з деякими працівниками клубу, хто робить величезний внесок у тренувально-ігровий процес команди. Мене звати Скриль В'ячеслав, спеціаліст зі спортивного екіпірування. В клубі працюю більше 20 років. Люблю Шахтар. Ви сказали, що ви працюєте в клубі майже 20 років. З чого взагалі почалася ваша праця в Шахтарі? Я працював спочатку у дитячій академії, а потім вже понадобилася людина, котра буде відповідати за спортивне екіпірування. І так я потрапив у першу команду. В команді вас ще називають кітмени. Чому саме кітмен? Ну, це англійська, да, назва. Так, адміністратор зі спортивного екіпірування. А розкажіть от саме про обов'язки кітменів. Та сама по собі назва спортивне екіпірування. То ми відповідаємо за одяг, за обладнання, м'ячі, і бар'єри і інші. А можете розповісти детальніше от саме про роботу на зборах? З чого починається ваша робота, коли завершується, що робите до тренування, після нього? Ой, це починається ще до зборів, бо нам треба зібрати все це, всі речі на збори, все приготуватися. Для цього потрібно знати кількість гравців, що ми очікуємо від тренера. І коли ми цей лист отримуємо, то вже готуємо все екіпірування на збори. І весь матеріал, котрий кажуть тренери по фізичним вправах. А скільки от на одного гравця йде комплектів форми? Ну, зараз, так як ми у Турції, то два. І ігровий, тобто три. Я поговорила з Романом Терновим, з вашим колегою, і він там мені розповідав про бутси, але я знаю, що за от рукавички саме для воротарів все ж таки він не відповідає, він там майже нічого не знає, але от скільки у наших воротарів рукавичок? Це різна кількість, ну, це як і бутси. Мінімум двоє, не обмежено, бо це такий матеріал, котрий і виходить із строю. Ну, А вони чимось відрізняються один від одного? Чи все ж таки вони схожі? Це просто щоб було, як то кажуть. Та ні, як це, щоб було? Вибирають найкраще, зрозуміло, що і використовують найкраще, так. Да. Я помічала, що крім того, що ви робите свою роботу, свій функціонал, свої завдання, ви також дуже часто допомагаєте. Розкажіть, що саме ще додатково робите? Ой, та будь-що, то і десь футболісту понадобиться і вода, і щось допомогти там, ну, будь-кому. І футболістами речі якісь, і особисті перевозимо, і бувають різні завдання. Не можу просто не запитати у вас. Я знаю, що ви разом з командою зіткнулися з проблемою у 2014 році, 2015 році, коли команда була вимушена покинути Донецьк. Зараз у нас історія повторяється, і ми не можемо грати в Києві. Ну от як взагалі вже вдруг стикатися з таким? Це важко, бо не тільки це по роботі, це і сім'я. Звісно, воно перекладається і на сім'ю. Більш подорожуємо, бо тренуємося на інших полях, шукаємо поля, шукаємо стадіони. Це важко, але ми справляємося з цим. І дякую вам за те, що ви погодилися взяти участь. Дякую. Дякую, Даша. Дякую, дякую. Артем,
раніше наші глядачі вже бачили тебе, але тим не менш для тих, хто ще з тобою не знайомий, розкажи детальніше, чим ти займаєшся в команді. Взагалі я займаюся спортивним харчуванням для наших гравців. Також даю деякі рекомендації щодо споживання їжі до змагань та після змагань, тому що не всі знають, як правильно підібрати свій раціон до або після. Тобто ти повністю регулюєш кількість калорій? Взагалі це дуже важко відрегулювати кількість калорій, тому що гравців багато. Треба кожному приділити увагу, тому намагаюся працювати з кожним, давати якісь рекомендації, щоб він почував себе добре та завжди в нього була енергія для тренувань та для змагань. Знаю, що до та після тренування, після матчу ти постійно їм робиш якісь фантастичні напої. Розкажи, що саме робиш, я так розумію, що зараз вони вже стоять позаду нас. Так, по-перше, до тренувань я готую гравцям ізотонічні напої. Деякі можуть бути з вуглеводами, деякі без, все залежить від потребності гравця, але також смаки. Хтось полюбляє там апельсинове, хтось лимонний, хтось тропічний. Це в залежності від потреби гравця. Також до тренування у нас завжди присутні фрукти, ягоди, обов'язково вода, тому що гравці мають бути зволожені зсередини та мають бути заряджені енергією. Тобто завдяки цього ми готуємо їм якусь фруктозу, так сказати, та обов'язково вода. А ще з приводу протеїну, я так розумію, у вас він вже готовий? Це що стосується вже відновлення та адаптації до тренувань, так ми готуємо протеїнові коктейлі. Ми використовуємо тільки її високоякісний білок, високоякісний протеїн. Тому що розпад білка в скелетних м'язах, він переслідує дві основні цілі. Це забезпечення незамінними амінокислотами та забезпечення окремими амінокислотами, які в будь-якій частині тіла регулюють синтез нейротрансмітерів, глюкози, білка та деяких гормонів. Я тебе більше не відволікаю від робочого процесу. Знаю, що зовсім скоро в наших хлопців вже завершиться тренування, тому прошу. Всім привіт! Мене звати Роман, я спеціаліст зі спортивного екіпірування футбольного клубу «Шахтар». В клубі працюю вже 3 роки. Романе, ти вже представився, але розкажи трішки детальніше про свій функціонал нам. Ми дбаємо про ігрову та тренувальну форму футболістів та тренерів, готуємо їх до ігор, до тренувань. Беремо, розкладаємо перед кожною грою, перед кожним тренуванням. Дбаємо, щоб вона була завжди чиста, охайна, опрятна. Знаю, що зазвичай ти займаєшся з бутсами. Так, це також одне з моїх обов'язків. Деколи хлопці підходять, щось їм, можливо, заважає. Щось потрібно зробити з бутсами, наприклад, змінити шипи. Вони взагалі підписують бутси? Так, підписують. Деякі футболісти мають контракти з такими фірмами, як Nike, Puma, Adidas, і вони можуть на замовлення собі зробити прізвище або своє. Деякі навіть роблять ім'я дітей і жінок своїх на бутсах. А у кого найбільша взагалі кількість бутс? Ну, я думаю, у нас Валерій Бондар, лідер, за цим показує. Він їх колекціонує, чи що він з ними робить? Тому що я не знаю. Ні, дуже буває важко вгадати з розміром. Деякі бутси можуть бути завеликі, але така ж, наприклад, інша модель, такий ж самий розмір, а вони можуть відрізнятися. І залежно від чого вони зроблені бутси. Бувають шкіряні бутси, бувають з інших матеріалів, там є свої тонкості, так можна так сказати. Ти мені почав розповідати про п'ятку, і саме мені було цікаво дізнатися, що ти постійно їм там вирізаєш, адже я знаю, що на постійній основі вони до тебе звертаються з цим питанням. Так, на те є декілька причин. Наприклад, деякі хочуть, аби їхні бутси були максимально м'які і нічого не заважало, не натирало.
Повторюсь, можна не вгадати з розміром, і є така маленька хитрість, якщо вирізати супінатор, ми кажемо вирізати п'ятку, вирізати там так, в зоні п'ятки пластмасовий супінатор, якщо його вирізати, то буси трошки більше стають і трошки зручніше. Все, тепер Артему Бондаренку буде дуже зручно в таких буцах. Так, і отак, бачите, значно м'якіше. Сподіваюся, що буде забивати в цих буцах. Так. На щастя та на фарт. Так, розкажи мені, будь ласка, та покажи про шипи. Знаю, що вони є абсолютно різні. Для різних моделей, для різних фірм, різні бути, різні шипи, вибачаюсь. Різні розміри, залежить від газону. Хлопці, вони бувають різних розмірів, хлопці бувають, просять перекрутити, якщо їм не підходять до газону. Часто змінюєш? Ну, не так часто, але буває. Завжди потрібно мати при собі декілька колбочок спеціальних з різними розмірами і різних фірм. Я за тобою помічала, так трішки слідкувала за твоїм робочим процесом, що ти на пам'ять знаєш, де чиї буци. Як ти так взагалі? Та, ну, насправді нічого складного. Я думаю, що якщо б ви попрацювали пару місяців, і ви б теж знали, нічого складного. Це запам'ятовується. Ми їх підписуємо. Тому що буває таке, що однакові моделі у хлопців, але я можу розуміти по розміру буц, але з часом все одно запам'ятовуєш за деякими особливостями. У когось може бути вирізана п'ятка, у когось шипи і інші. Останній нюанс, який я хочу тебе дізнатися, мене цікавить колонка, адже я знаю, що саме хтось з кітменів відповідає за музичний репертуар в роздягальню наших хлопців. Хто за це відповідає, яку музику слухаєте? Ми з хлопцями, з іншими кітменами возимо з собою колонку. Так, перед кожною грою це допомагає хлопцям налаштуватися, зарядитися якимось бойовим духом. За репертуар по-різному, може хтось із нас включити, буває, що хлопці самі включають, музику вмикають. І музика теж різна, останнім часом дуже популярна, що роздягальні українська музика, калуш, сковка, але і також електронну музику люблять хлопці слухати, американський хіп-хоп, різний, під настрій, але таке, щоб драйвове. Я дякую тобі за те, що ти знайшов час, поспілкувався з нами. У нас вже зовсім скоро тренування, тож до зустрічі на полі. Так, до зустрічі. Я спеціаліст з відеоаналізу тренувального процесу. Вже працюю 20-й рік. Влітку вже юбілей. А ви знімаєте кожне тренування, і ранкове, і вечірнє? Кожне, і не тільки тренування, а також матчі як офіційні, так і контрольні. Ну, а після цього, я так розумію, приступаєте до роботи, ще монтувати це все, і потім кудись ці всі матеріали вони йдуть? Матеріали йдуть на публічний сервер, до якого є доступ тренерського штабу, а також футболістів. Як правило, вони там аналізують, так, на теоріях це все розбирають? Це теж, ну, і іншу інформацію. Частина роботи моєї теж присутня в аналізі, як матчів, так і тренувань. Я помітила, що ви занадто пунктуальні, ви постійно виходите на тренування раніше за всіх. Чому так? Треба підготуватись до роботи, встановити камеру, апаратуру. На це потрібен час. Дякую вам, я вас не відволікаю, у вас тут ще багато роботи. Дякую. Моє ім'я Уланов Олександр, я головний спеціаліст зі спортивного керування футбольного клубу «Шахтар». Сашко, розкажи детальніше про свою роботу та про свої обов'язки.
Наша робота заключається в підготовці тренувального та ігрового процесу футбольного клубу «Шахтар». Ви працюєте, так розумію, разом з Романом та зі Славою? Так. Що входить в основному, от з чого починається ваш робочий день? Робочий день розпочинається з підготовки до тренування. Тобто це екіпірування, інвентар. Як давно ти працюєш в клубі? 7 років. А за ці 7 років от найпам'ятніші моменти, пов'язані з «Шахтарем»? Напевно, це перше чемпіонство, лично моє. Що тоді? Які емоції відчував? Емоції захльовували. Це не передати, напевно, словами, бо це кайф. Ну от я розумію приблизно, що відчувають футболісти, які грають, але що відчуває персонал, який, можна сказати, вашу роботу ніхто не бачить, але вона дуже важлива? Ці емоції, це просто, не знаю, це адреналін зашкалює, тому що гравці на полі – це одно, а коли ти за полями, ти все це бачиш, ти переживаєш кожний удар, кожний момент в серці, ти це все бачиш, ти чуєш, як трибуни толкають тебе, футболістів вперед, і ти просто сходиш з ума. Я знаю деяку цікаву про тебе інформацію, знаю, що ти сам грав у футбол. Це правда? Коли це було? І навіть грав з відомими футболістами, можливо, ти можеш їх назвати, хто це є? Відомий. Адріан Пуканич, Гусаров Олександр. Ці самі відомі, які ми всі знаємо. Пуканич в «Шахтарі» грав дуже довго, в збірний грав, Сергій Кравченко. Багато ребят було. Тому що це наш був перший випуск академії нашої. От. Зараз багато ребят, тренера в U19 в академії нашої. От. Є ребята. Тобто твоя пристрасть до футболу була ще з цих моментів? Так. Я знаю, наскільки деякі з них хвилювалися, коли давали інтерв'ю. Адже всі вони дуже скромні і не люблять багато говорити про себе. Тим паче, їхній внесок у робочий процес команди є дуже вагомим та важливим. Тож під цим випуском я прошу вас написати якісь позитивні коментарі і залишайте свої відгуки. Ми всі дуже старалися зробити цей випуск для вас.